У Коломиї планують продовжити заміну водопроводу. Хочуть оновити 3 магістральні лінії. Ці роботи необхідно виконати, каже керівник міста, щоб мешканці отримували якісну і чисту воду. Скільки коштуватимуть такі заміни, розкаже Богдан Станіславський. Виходить, такий у нас цікавий парадокс, я би сказав, тому що на водоканалі, де вода проходить велику степень очистки, вона досить там чиста, вона йде через наші труби, і вона знов доходить сюди, вже знов нечиста. Ми багато за попередні роки за кошти Світового банку поміняли труб по місту, але цей труб вже меншого діаметру. 120, 50, 70. А є 3 магістральні водопроводи 400, 500, 600 міліметрів в діаметрі, якими постачається наше місто якраз водопровод. А це труби чугунні, металеві і стильні. І відбувається така ситуація. Якісна очистка на водоканалі проходить через оці труби. Минулого року якраз змогли виготовити проекти на заміну цих водопроводів. Це є великі суми. Один водопровід в межах 200 мільйонів заміну одного водопроводу. Тобто, якщо їх є 3, це порядка 600 мільйонів. Наше завдання, щоб без крана вода була чиста, щоб ми без очистки вже додатково могли її споживати.